Час новин у студії Євген Коптєв. Події суботи і тижня в деталях від наших журналістів. Нетверезі водії, без документів та несправні маршрутки. На Дніпропетровщині завершилась операція перевізник. Протягом 3 місяців правоохоронці перевіряли пасажирський транспорт. Виявили понад 3 тисячі порушень. Левова частка – це перевищена кількість пасажирів. Також водії нехтували правилами посадки-висадки. Зауваження отримали і ті, хто не слідував маршрутам чи кермував без документів. Під час ревізії не лишили без уваги і власників АТП. Деякі з них не проводили техогляд перед випуском машини на маршрут. Поліція виявила 276 несправних автобусів. До адміністративної відповідальності притягнули 22 особи. Збільшення прожиткового мінімуму, середньої зарплати та новий вид соціальної допомоги. Цієї п'ятниці у Верховній Раді презентували проєкт Держбюджету на 2019 рік. Затвердити головний кошторис країни мають до 20 жовтня. Яких змін чекати українцям, розкаже Людмила Литвиненко. Наступного року прожитковий мінімум українців зросте більше як на 9%. Нині він дорівнює 1777 гривень. Вже цього грудня буде 1853 гривні, а до кінця 2019-го становитиме понад 2000, планують у Кабміні. Майже 1500 гривень допомоги з 2019-го планують видавати батькам дітей, які відстають у розвитку або мають тяжкі недуги, як-от ДЦП, діабет, хронічне захворювання нирок та інші. У Кабміні підрахували, на таку фінансову підтримку зможуть претендувати більше як 16 тисяч людей. Зрости повинні і соціальні виплати, зокрема, для самотніх матерів. На дітей до 6 років вони отримуватимуть на 150 гривень більше. На школярів від 6 до 18 років – сума зросте на 191 гривню, а от грошові виплати при народженні дитини, скоріше за все, не зміняться. На пенсії у бюджеті закладають 166 мільярдів гривень, ще 55 мільярдів на субсидії. Щодо середньої зарплати, за розрахунками Кабміну, у 2019-му вона зросте до 10,5 тисяч гривень. Людмила Литвиненко, Леонід Слободян. Деталі. Не пристебнув пасок, плати. Штраф за це правопорушення може зрости у 16 разів. Замість 51 гривні – 850. Депутати вже підготували відповідний законопроект. Детальніше про зміни у сюжеті наших журналістів. Пан Ігор згадує, одного разу забув пристібнути онучку. Дівчинка дивом не травмувалася. Мала перелетіла з заднього сидіння на переднє. Сзади между сиденьями стояла, я тормознул, она это. Я считаю, что лучше при движении пристегиваться. Вообще это безопасность. За нехтуванням паском безпеки нині можна сплатити 51 гривню штрафу, пояснює юрист. Та вже скоро ситуація зміниться. На сьогоднішній день Кодекс України об адміністративних правонарушеннях предусматривает ответственность за нарушение правил пользования ремнями безопасности и мотошлемами. 18.06 народными депутатами был внесен законопроект повысить штраф с 51 гривни до 850 гривен. За нарушення. Не карати гривнею, а мотивувати пристібатися – головна мета нового законопроекту. Автоінструктор із багаторічним досвідом підкреслює, у першу чергу розповідає своїм учням про правила безпеки за кермом. Завод виробника предусматривает на всіх сьогодні, без исключения транспортних средствах, ремни безопасности. Причем ремни безопасности не только для водителя и его пассажира, но и для пассажиров на заднем сиденье. И если завод-изготовитель предусматривает эти ремни безопасности, значит, все пассажиры должны быть пристегнутыми. Якщо не пристібатися, то можна серйозно травмуватися, нагадують медики. При ДТП, если пациент не пристегнут, но есть в машине подушки безопасности, можно получить больше травму, чем если бы они отсутствовали даже. Может и привести к перелому шейного отдела позвоночника и черепно-мозговым травмам. Торік у ДТП загинули 3,5 тисячі українців. У Дніпрі аварії на дорогах трапляються ледь не щодня. Станом на 1 вересня в Дніпрі сталося 3734 ДТП. З них 566 випадків – це ДТП з постраждалими. В них загинуло 36 осіб. У місті за правилами мусять пристібатися всі водії, окрім людей з інвалідністю, патрульних та автоінструкторів. За містом – усі, окрім автоінструкторів. Міські автомобілісти тим часом зізнаються, правила дотримуються вибірково.
Ну, допустим, в городе, если небольшое, неинтенсивное движение, и где-то там, скажем так, скорость небольшая, то я считаю, что больших увечий не пристегнутый не получит. А за трассой обязательно надо, на трассе обязательно надо пристегиваться. Обязательно нужно пристегиваться, лично я. Ну, к сожалению, не всегда пристегиваюсь, но на межгород однозначно всегда в городе стараюсь, да. И это же наша безопасность в первую очередь, наша жизнь. Так что штрафы дисциплинируют меня в первую очередь тоже. Законопроект щодо збільшення штрафу до 850 гривень розглядатимуть сьогодні на сесії Верховної Ради. Набуде він сили через 90 днів після опублікування. Юлія Шевченко, Антон Філіп. Деталі. Театр імені Тараса Шевченка готується до 100-річного ювілею та відкриття нового сезону. Нещодавно у будівлі відремонтували дах і каси. Нині завершують реставрацію фасаду. Також приміщення театру обладнали для людей з інвалідністю. Встановили підйомник і спеціальні туалети. Ми готуємося до цього ювілею, тому в цьому році ми приділили увагу і зовнішньому вигляду цього театру і внутрішньому наповненню. І ті кошти, які спрямовані були з обласного бюджету на реконструкцію будівлі, це ремонт даху, це оновлення фасаду. Наш театр зустріне 101-й ювілейний сезон у гарному вигляді, який і повинен мати український театр. У нас багато прем'єрних вистав, а наразі ми працюємо над виставою «Нація». Життя по-скандинавськи у Дніпрі. Українці все частіше приймають данську філософію життя Хюге. Що це таке та чи справді воно робить людей щасливим? Відповідь шукала Євгенія Москалець. Білосніжні стіни та стеля, кімнати без перегородок і дерев'яні меблі. А ще яскравий декор. Ковдри, книги, подушки і свічки. Саме так виглядає ідеальна домівка у скандинавських країнах. Це один з елементів так званого «хюге», тобто філософії життя датчан, коли атмосфера довкола приємна і для ока, і для душі. Хюге – це не тільки про дизайн всієї оселі. Інколи достатньо облаштувати невеликий куточок у кімнаті. Головне, аби було затишно. Таке атмосферне місце є вдома у Оксани. Кілька місяців дівчина ходила різними магазинами, аби створити потрібний декор. Я коли почала облаштовувати свою квартиру, я звернула увагу на скандинавський стиль, тому що він дуже затишний. І, в принципі, я взяла його за основу. От для мене ось він, той самий хюгний куточок. Це свічки, пледик мій улюблений, подушки, чай. І обов'язково жоден вечір у мене не обходиться без ось цього мого улюбленого ведмедика. За останніми даними міжнародного рейтингу щастя, Данія входить до трійки найщасливіших країн світу. Тому все більше українців переймають скандинавський стиль життя і починають саме з оселі. За останній рік дуже багато, мабуть, процентів 80 проєктів йдуть з скандинавським стилем. Це один із найнедорогих стилів, тому що зараз знайти той же ламінат під текстуру дерева елементарно, білі стіни викрасити – це недорого. Так само яркі подушечки теж можна створити з будь-якого матеріалу. Більшість не замислюються над тим, який дизайн має їхня домівка. А дарма, кажуть психологи. Постоянне нахождення в інтер'єрі, який викликає дискомфорт, да, який не хочеться бачити, в якому не хочеться знаходитися, може провоцирувати от неврозів, з якими звертаються люди, да, до серйозних психосоматичних захворювань. Природні матеріали завжди асоціювалися з звичайністю, з комфортом, з безпечністю. Однак Хюге – це не тільки домівка. Датчани мають кулінарні рецепти, одяг, розваги, які доповнюють їхню філософію життя. Проте одним з головних компонентів скандинавського щастя залишається радість від простих речей. Євгенія Москалець, Олександр Моренко. Деталі. Казкові персонажі та арт-вітряки. Житель Грені перетворив свій двір на казку із металу. 78-річний Борис Шевченко – майстер на всі руки. Все життя проробив інженером-слюсарем та з виходом на пенсію продовжує працювати із залізом. Тепер на паркані перед будинком танцюють фігури, а на даху красуються незвичайні вітряки. Він робив все це сам своїми руками з металу. Сам гнув, сам варив, сам встановлював, все сам робив. Він спробував, щоб отримати енергію. Але так як у нас вітрів мало, то не дуже воно і вийшло.
А затем у него родилась идея, посмотрел сайты и увидел арт-ветряки. Кишковий грип або так званий норавірус став причиною масового отруєння дітей у 62-й школі Дніпра. Таку заяву зробили фахівці санепіднагляду. Саме ця кишкова інфекція вклала на лікарняні ліжка 39 учнів. Постраждалі діти переважно молодших класів. У трьох школярів кишковий грип підтвердили лабораторні аналізи. Основним же фактором зараження фахівці Держпродспоживслужби називають питну воду. Виділено у питній воді загальні коліформи, кишкову паличку, клепсієлу. Як стали розбиратися дійсно, що послугувало, чому вона коричнево-жовтого кольору. І знижений тиск у подачі централізованої питної води. І спеціалісти дійшли того висновку, що саме забруднення відбулося за рахунок це змішування гарячої проточної води з холодною. Напередодні були літні канікули, заклад не експлуатувався на повну потужність, відбувся застій води. Нагадаємо, перші учні захворіли 3 вересня. Спалах інфекції у 62-й школі прийшовся на 12 вересня, коли у кількох десятків школярів зафіксували симптоми харчового отруєння. Саме тоді заняття у школі припинили. Діти сидітимуть вдома ще кілька тижнів, допоки керівництво закладу не усуне недоліки у харчоблоці, а фахівці санепіднагляду не проведуть повторні аналізи. Життя після раку є. Принаймні це запевняють іноземні онкохірурги. Разом з дніпровськими колегами вони зібралися на дводенну конференцію. Спеціалісти з Іспанії, Франції, Мексики та інших країн ділилися власним досвідом сучасної пластичної хірургії. Більшість жінок із раком молочної залози після операції відчувають себе неповноцінними, кажуть лікарі. Тому частину конференції присвятили питанню реконструкції грудей. Також говорили і про те, як підвищити дієздатність після хвороби та як уникнути рецидивів. Я буду розповідати про одномоментну реконструкцію з використанням власних тканин та використанням супермікрохірургічної техніки. Це допоможе українським лікарям проводити операції на більш високому рівні. І якщо ми раніше говорили, що там прооперували, удалили молочну залозу, то і програму виконали, як би поставили точку. Ні, зараз точка буде поставлена, коли буде виконана реконструкція. Це важливо, ну, во-первых, тому что женщина, красота, всегда это психологическая травма. Эта травма приводит к различным изменениям взаимоотношений в семье, на работе. Ювілейний 25-й книжковий форум проходить цього тижня у Львові. Серед новинок – увага відвідувачів прикута до видання «Донбас і мирні» найкращої документальної книги року за версією Української бібліотечної асоціації. Що зацікавило пересічних українців, дивіться у наступному сюжеті. Історія 17-річних друзів Влада і Артема із Краматорська не лишає байдужим жодного. У мене були мурашки по шкірі. Я розумію, що у цих хлопців кожен день в голові лише одне питання – як жити далі чи жити взагалі. Війна увірвалася в життя родин Щербак і Сотник раптово. Ваш син поранений. Почула у слухавці Тетяна, ті слова переслідують досі. Це дуже страшно, і тоді, ви знаєте, ну, таке, як все, як в тумані було. Довготривале лікування, операції, що слідувало одна за одною, реабілітація, яка все ще триває. Хлопці переживають це знову у спогадах. Тяжесть на душі, що ці події ти вже не забудеш, вони з тобою вже навсегда. Їхня історія увійшла до фотокниги «Донбас і мирні». Як застереження, такого не повинно бути. Унікальне видання фонду Ріната Ахметова презентували у Львові. Живі історії тих людей, які сьогодні знаходяться в страшних условиях бойових дій. Вони потрапляють в історію, вони необхідні всім нам, щоб ми і пам'ятали, і допомагали людям, знаходящимся в цій непростій життєвій ситуації. Поранені діти – одна з найстрашніших складових війни. Страх за життя, вимушена евакуація, загроза голоду. Повірте, що таке можливо в сучасному світі дуже важко. Це можливість розповісти про людей, які вже 5-й рік поспіль живуть в умовах збройного конфлікту на Донбасі. Розповісти, щоб не залишилось байдужих до трагедій. Системну підтримку від самого початку бойових дій на Донбасі мирним надає фонд Ріната Ахметова. Продуктовий адресна медична допомога, реабілітація поранених дітей, ліки тяжкохворим врятували понад 1 мільйон життів. Фонд Ріната Ахметова з самого початку допомагає нашому сину.
и с лекарствами, и с реабилитацией. Огромное спасибо ему, конечно, за это. Мы бы сами не справились бы с этой проблемой. Фотокнига «Донбас і мирні» вже була презентована у Києві та в Брюсселі, передана в міжнародні організації і іноземні посольства, а згодом видання буде доступне для читачів у найбільших українських бібліотеках. Я б цю книгу заніс в кожен дім, і особливо в доми тих людей, які вважають, що те, що відбувається на Сході, воно їх не стосується. Інна Жиленко, Олександра Стасишин, Володимир Вежубинський. Деталі. Новий погляд на старі події. В історичному музеї проходить форум, присвячений Другій світовій війні. Історики та науковці впевнені, раніше мало уваги приділяли трагедії звичайних людей. І з бажанням виправити це зібралися на відкриту дискусію. Для цього збирали родинні історії, переглядали архіви та уважно вивчали документи. Такі заходи є надзвичайно важливими, і перенесення певних історичних дискусій в публічний простір, воно дозволяє нашому суспільству швидше розставатися з радянськими міфами, які дуже довгий час тримали його в своєму полоні. Все для фронту, все для победы, жертвами не считались, погибало огромное количество людей. Ми считаем, що це підхід неправильний. Самое ценное у каждого государства, що є, це люди, його населяющие, це його граждане. Казкові герої, морські пейзажі та міські пам'ятки прикрашають стіни 33-ї школи Кривого Рогу. Картини створив її випускник. Педагоги кажуть, вони заспокоюють дітей та повчають. А от що думають самі школярі, дізнавались мої колеги. У найменших учнів 33-ї школи щонеперерва, то гостини в казки. Поруч з їхніми класами оселилися улюблені персонажі. Восьмирічна Віка очей не зводить з Маші та ведмедя. Це домік Мішки. Маша прийшла к ньому в гості. Маша дуже любить Мішку та принесла йому квіточку. Вона маленьких дітей вчить робити хороші поступки. По сусідству з Машею розлилося море. Пані Світлана вчителює вже 35 років, зізнається. Їй картини допомагають зняти напругу, а от діти від них навіть бешкетують менше. Вона як релакс, мабуть, заспокоює. Море люблять всі. І я люблю море. Чому? Ну, на нього, мабуть, можна дивитись до безкінечності. Дітям дуже подобається. Коли заходять, і, ну, хто з гарним настроєм, хто з поганим, мабуть, заспокоюються, пригадують свої пригоди морські. На третьому поверсі навчаються старші класи. Тут коридори прикрашають панорами криворізьких вулиць. Вони допомагають нам пізнавати наш Кривий Ріг. І кожен, хто може завітати до нашої школи, може дізнатися про наш Кривий Ріг більше, про його пам'ятки історичні і сучасні. Усі картини – справа рук колишнього учня. Розписувати шкільні стіни почав ще 8 років тому. І зупинятись не збирається. У нас є дуже великі плани – створення нового актового залу, також з красивими картинами, спортзала. У нас ідея є возобновити етнографічний музей, рекреації першого етажа, там, де ми хочемо створити якийсь фон, будемо так говорити, і для первокласників, і для 11-класників. Та спершу завершать міські пейзажі. У них змалюють 7 районів Кривого Рогу. Олена Кузьменко, Всеволод Прокоф'єв, Олександр Бондаренко. Деталі. Чиновники проти правоохоронців. У Дніпрі у футбол зіграли збірні обладміністрації та поліції Луганська. Зустріч відбулась на стадіоні «Олімпійські резерви». Вже на початку двобою господарі повели в рахунку. Потім подвоїли, а згодом і потроїли перевагу. На старті другого тайму гості зуміли відіграти м'яч, але знову пропустили тричі. З рахунком 6-1 перемогу святкувала збірна обласної адміністрації. Інформаційний вечір на 34-му телеканалі завершено. Я з вами прощаюся. Залишайтеся із деталями, якщо хочете знати більше.